Мы приехали на стрельбище, и папа забирает ружье. Ты будешь пробовать стрелять? Нет, я сейчас не хочу. Чего? Тут у Львові ми ще не стріляли. Дивись, яка красуня нас зустрічає. Подивись, яка гарна дівчинка, вона хоче ласки, Тіша. Тіш, обніми, я її так гарно тільки що обнімала. Ти що, лізаєшся? Давай, дивись, яка красуня. Ще одна там є мала. Ось який пончик малий. А що ти таке красиве? Що ти таке малий, таке красиве? Подивись, подивись, яка красуня. М'яка іграшка наче. Дівчинка чи хлопчик? Чи хлопчик такий милий, як медвежонок. Такий милий. Такий, скажи, милий, Тіша. Милий чи ні? Дуже. А дивись на цю дівчинку, пристає до папи, до нашого. Так несправедливо. Що ти пристаєш? Що ти пристаєш до мене? Не можна. Ти красуня. Ти красуня. Тися обнюхає, чи нічого там запрещеного нема в тебе? Можеш погляню, це мальчик чи дівчинка? Ага. Тіша не поняла, хто ти. Не розпізнала зразу, хто ти є. Давай ще мене, винюхай, давай, я дозволяю тобі. Що там? Дівчинка чи мальчик? Вона ж тут як хазяйка. Відчуває себе. Ви просто прийшли до неї в гості, хлопці. Будеш стріляти чи ні? Кажи. Ну, не на стріляти, ми якось не знаємо. Це і на... Це вона вже моя стала. На цей. На кашку, коли... Літом ні, а на капитнику і не... Тіш, подиви, яка краса. Вона від мене не відходить. Вона поняла, що ти хороший парень. І що вона хоче з тобою дружити. Та колбаси там не вас случайно чи корма якогось? Вона заскочила б, блядь, сосіска. Вернулася б, може бути. Сосіска. Собаки не тільки одна. Та не є. Та для чого? А зайця, зайця скаче. Як тебе звати? 11. А як її звати? Бона. Бона. Ти красуня така. Зуби добрі. Так, Тіша, оце буде. Така, як ти любиш стріляти, у мене саме. Діваємо наушники, ми починаємо, так? А що то в тебе за наушники? Ану, покажи. Ану. Активні наушники. Активні наушники, окей. А нам, щоб ви розуміли, да, ось такі стіж. Ну, ці дуже непогані, а це ну, теж таке своє. Ну, ладно, підійде нам. Наважишся постріляти чи ні? Так, але я замерзну. Але... Дивіться, де тільше ні руки. Ось тут твоя рука. А що з нею, малий? О, висока що з нею? Середня. Вище горизонт йде. Так, папа вже стріляє. Де він? Тарілка, яку треба стріляти, так. Вугон. Під низом. Це висока, я бачу. Так. Думаєш, зміг би попасти в неї? Папа все не попав. Класно. А ти зміг би, да? Дай. Є, розлетілась. Ти бачив це? Ти це бачив? Я також це бачила. Тільки не поспішай. Чуть-чуть вперед, Тіша, подай. Ти, він по тарілці буде? Да. Вищий ствол, вищий підніми. Отак. Кажи. Дай. Є! Тіша. Я тебе вітаю з першої тарілки. Я, в мене інколи питання, як він це робить? Він глаза закриває. Тіша, ти молодець, давай ще раз п'ять. А де твоя рука? Там знову їдемо. Давай, п'ять. Так, ну давайте по черзі. Так, інша мішенька. Цікаво, чи попаде вона. Дай. Є! Мені завжди така радість, коли ти попадаєш, Тіш. Дуже. Може, ти спробуй. Така радість. А тобі радісно, коли папа попадає, малий? Під нею, так? Нижче, нижче пролетіло. Ти не хочеш ще? Хочу. Хочу, папа, давай ще. Хочу, папа. Дитина хоче, давай.
Тебе не заряджаєш, поки наша не буде черга. Ой, які красиві. А можна, можна я заціню? Вони прямо мені під манікюр гарно підходять ці ваші патрони. Поки не буде наша черга. Це ж був патрон? Да. Правильно називається. А то боюсь навіть сказати щось не так. Заряджаю. Сюди. Плотно притискають до плеча і плотно до щоки. Чуть-чуть вперед. Ось так. О, кажи. Дай. Є! Вона прям, вона просто розлітається, синок, на мілкі частини. Тобі приємно? Знаєш що? О, мені треба на змагання. Думаєш? Ти що сам навіть не можеш тримати зброю. Тіш, а пам'ятаєш, ти вийшов з машини і папа запитує, ти будеш стріляти, а ти що кажеш? Пішла, не спіши. Ні. А чому? Чуть-чуть, рядом. Тому що холодно в руки, ще там щось. Давай пішли відсюди. Так, як ти думаєш, папа попаде чи ні? Давай. Є. Є. Де та Бона? Бона звати собачку? Де він? Бона? Бона? До мішені. Так, Тіша знову стріляє. Плотно в плече, і щука плотно, наприклад. І чуть-чуть вперед наклоняємося. Ну. Отак. І не поспішай. Нема. Чекай, зламай. Зламай. Хто ти прийшов до мене? А хто ти до мене прийшов? Якась красуня до мене прийшла сюди. Ну хто тебе прийшов до мене? Так. Чуть вище. Чуть-чуть вище. Отак. Дай. Мені ще. Давай, ще раз. Ну, таке також буває і це нормально. Ну, Тіш, її треба зігріти. Будь ласка, обніми її за шию. Вона замерзла, вона трясеться. Вона замерзла, не є. Давай. Єсть. Так, давайте, перехід. Я сьогодні дещо зрозумію. Мені з вами краще не зв'язуватися і завжди погоджуватися, що ви там хочете, щоб не противитися вашій думці, бо з вами небезпечно зв'язуватися. Ви ж рідко стріляєте. А губки-то синюватенькі. А що таке? Особливо до ласочки холодно такі малий. Ку-ку. Так, біжіть до мене, біжіть, дівчинка, до мене, так. Раз, так. Не подобається, так можна розставати. Красиво. Красиво, така собака. Така мила. Така ніжна. Така ніжна, красива. Така любима. Тіш, я дещо придумала. Обніми, спробуй. Вона тебе може нагріти. Обніми прямо її, синок. Стань, як я, ножками зверху, давай. Ось так. І обніми її, обніми, сину. Вона тебе зігріє. Давай, давай, ще ближче до неї. Обніми її за шийку гарно, зайка. Вона тебе зігріє, синок. Ось так. Чітко. Як ти це робиш? Так, ласка. Ага. Оп. Тіш. Тіш, тобі не здається, це занадто? Занадто класно стріляєш на свій вік. Занадто щось. Так, Тіша, хочу взяти іншу мішеньку. Дай. От, пішла. До мішеньки. Ай, чуть-чуть, близько було. Близько, близько. Але старайся ловити її там, в верхній точці. Краще, так, коли вона там зависла. Ні, так я її не бачу. Як в плече? Нормально. Нормально. Мішенька, яку Тіша не зміг взяти минулого разу. Вище, щоб вона вверху де зависла, тоді треба там її взяти. До мішеньки. Посад! О! Бита. Кусок відвели з правої сторони. Молодець. Так само і стріляєш. Давай. До мішеньки. Постріл! Диняру, молодець!
Тіш, ти взагалі. Тіш, подивись на мене. Тіш, ти знаєш хто? А як я її почти від бедра підбив? Я його вверх піднімаю, він вниз рушив. Бо він знав куди. Тіш, тіш. Той раз я її не побачив. Ти піднімаєш вверх, а я її не бачу. Така прекрасна. Бона дуже любить так, щоб на неї сіли зверху. Мені здається, вона так гріється. Бачиш? Я стою, щось ззаді впирається. Осідлав собі. Пішли. Якщо ти навчився гарно стріляти, то що тобі сюди їздити, дорогий? Це ж класно, коли ти попадаєш в тарілку, це таке відчуття просто передати неможливо. Да? Я також хочу навчитися, якщо чесно. Але мені подобається, коли мій вчитель Вова, тільки Вова. Щоб Вова мене вчив. То може стріляти? Ні. Хочу, щоб ти мене тільки вчив. Ще вище. Ще вище. Отак. Короткий рух до мішені, одразу натиск. Давай. О, молодець. Ось так виглядає Вова. Коли очко вже Вова схопив ружьо і каже, оцей дощ зараз іде, це дуже погано для ружья, а немає чим його чистити, бо не брав з собою поїздку. І от коли Вові треба швидко, тоді все дуже швидко відбувається, бачиш? І ти тоді смішно виглядаєш, навіть мені Вова, забавно. Тобі смішно, а розв'ю, знаєте. Тіш, як ви постріляли, скажи? Ти задоволений? А я як задоволена. А куди ми їдемо?